Я вас всех приветствую. Расскажу вам свою историю успеха. Ну, для начала посмотрите это видео, пожалуйста. Це програма «Критична точка» і наступний матеріал про бронзового призера чемпіонату світу. Станіслав Зінченко з Дніпропетровщини у свої 19 досяг неабияких успіхів у спорті. Навіть збирався на Олімпіаду. Але не судилося. В одну мить важка травма перекреслила всі плани. Зараз борець веде свій головний бій за життя. Провідував чемпіона наш журналіст Андрій Пономаренко. Чемпіон України з вільної боротьби. Призер чемпіонату світу 2009 року серед юніорів. Станіслав Зінченко. На хлопця покладали багато надій. Він планував поїхати на Олімпійські ігри та захистити свій титул. Але, на жаль, задумам не судилося втілитися у життя. В одну мить 19-річний юнак втратив усе. Тяжка недуга поклала Станіслава на лопатки. Спортсмен перетворився на рослину. Та юнак не здається. Зараз він проводить найважливіший поєдинок за повноцінне життя. Перші раунди вже зіграні, проте перевага поки що на боці супротивника. Вже у 19 років на рахунку Станіслава були десятки перемог. Ним пишалися друзі та тренери. Хлопець готувався до чемпіонату світу. Серед учасників чемпіонату світу у своїй ваговій категорії Станіслав виявився наймолодшим. Це були його перші змагання подібного рівня. На диво багатьох, хлопець піднявся на п'єдестал, здобувши бронзу. Але ціна її виявилася надто високою. На чемпіонаті світу, ну, во время удара, ну, не замітив, що мені вдарили. І рука, тут пульс, не було пульсу. Я не замічав, що нема рука. Поїхав додому, вроді би пройшло. Ну, потім поїхав опять в Харків, і там турнір в Хасовичі по зростам був. Я там почувствовав, що вже нема рука, але я до кінця боролся. Хлопець, як справжній борець, тримався до кінця. Він не зважав на біль у тілі та сподівався на краще. Утішав себе лише тим, що після змагань усе минеться. Адже цей вид спорту для справжніх чоловіків. Та не судилося. По поверненню додому рідні хлопця наполягли на медичному обстеженні. З лікарні хлопець не повернувся. Сказали, що тромб у мене був тут. На операцію бігом. Ну, вирізали тромб, і я ліг у кому. В комі було 7 днів. Лікарі робили усе можливе. Та стан хлопця не поліпшувався. Навіть досвідчені медики дивувалися тому, що у молодого хлопця тяжкий інсульт. Наслідки якого було навіть важко уявити. Рідних готували до найгіршого. Та попри усі прогнози, Станіслав знову проявив свій бійцівський характер. На це йому знадобилося 90 діб. Саме стільки тривав його поєдинок за життя. Така от історія случилась. Можна сказати, це було давно, да, кінець 2009-го, начало 2010-го, часть уже 2017-й. Ну, все равно, получается, я вийшов з больниці в марті 2010-го. І я толком не ходив, учився заново ходити, рукою працювати одною. Мене поразило паралельно правую руку и, получается, левую ногу. И все заново останавливался. И голосовые связки еще повредились. Речь нарушена была очень серьезно. Зрение тоже повредилось. Очень серьезно. Ну, в сентябре поехал на учебу 2010 сентября. В сентябре 2010-го. И доучился там еще 2 года. И потом думал, что же делать дальше. И поступил на экономический факультет. На экономическом отучился еще 2 года. И по окончании 2014 года я решил еще поступить на заочный, на тренера по вольной борьбе. Вот, отучился
еще 9 месяцев, получается, в 2015 в июле закончил. Ну, уже в конце 2014, в начале 2015 я все задумался, а что же будет дальше в этой стране. Ну, я не видел себя, не видел будущего в этой стране. И подумал, что нужно уехать. И искал вариант, как уехать. И получилось так, что я уехал в Америку в сентябре 2015 по визе F1, по студенческой визе, на курсы английского языка. Сначала мой университет был в Майами, но я сразу приехал сюда, в Нью-Йорк. Получается, перевел свои документы в нью-йоркское учреждение, ходил в ту школу. Получается, вот так вот. И все. Сейчас учусь в школе Портнова, онлайн. Тяжело очень дается. Но ничего страшного. И я думаю, все получится. Я думаю, главное стремиться. И все получится, как куча людей говорят. Куча-куча. Все одно и то же. Что кто стремится, добивается, тому жизнь дает. Можно так сказать. Вот такие дела. Так что и все возможно. Удачи.